Добрий день, шановні друзі. Хочу трохи поділитися інформацією про модернізацію нової версії схеми для твердопаливного котла. Ця інформація в основному для тих аматорів-винахідників, хто вже знайомий з роботою першої схеми РРК на Мега-32. Нова схема містить більш потужний мікроконтролер Мега-128 і більш інформативний дисплей на чіпі ST7920. Зараз цей варіант програми названо мікроконтролерний регулятор опалення твердопаливного котла. Далі коротко МРОТК. У нову схему перенесена вся попередня логіка роботи від РРК версії 2, яка була раніше на Мега-32. Хоча, мабуть, варто сказати, що це не точно, тому що попередні доробки РРК версії 2 були з дуже різноманітними логічними варіантами. Можливо, щось упустив при перенесенні. Далі потрібно ще все перевіряти. Ось так виглядала перша схема РРК версії 2. Потім МРОТК версія 1 виглядала так. На цей момент фінал всіх цих розробок є МРОТК версія 2. МРОТК версії 2 виглядає так. Що тут можна сказати про зміну у комплектації схеми? Відмінностей небагато. Перелічую цю невелику кількість відмінностей. Перша відмінність від РРК 2 до МРОТК 1 – це графічний дисплей і мікроконтролер Мега-128. Також часова мікросхема DS1302 замінена на DS1307. Решта комплект деталей без змін. Далі зроблена модернізація з МРОТК 1 до версії 2. Тобто це означає, що до МРОТК версії 1 доданий модуль ESP01. Тепер перейдемо до того, що можна побачити на графічному дисплеї версії 1 та версії 2. Окрім всієї інформації, що була раніше на РРК 2, тут на графічному дисплеї відображення всіх параметрів зроблено більш детально. Поточна дата, температура димоходу, встановлена температура димоходу, зовнішня температура, температура приміщення, встановлена температура у приміщенні, температура теплоносія, встановлена температура теплоносія, швидкість вентилятора або, іншими словами, потужність надуву, максимальний поріг димера, мінімальний поріг димера у відсотках, графічні значки виконавчих пристроїв, підключених до портів мікроконтролера. Меню налаштувань МРОТК дублює ці ті ж налаштування, що були раніше в РРК-версії. Тут тільки один новий пункт меню додано. Пункт меню для роботи з модулем ESP01. Заходимо в це меню налаштувань ESP01. Тут можна налаштувати варіант особливостей для роботи нашої схеми. По-перше, при використанні ESP01 можна вибрати. Реальний час буде у вас автономно від DS1307, або час буде братися з інтернету по Wi-Fi мережі через ESP01. Для загальної інформації, забігаючи наперед, зазначу, що DS1307 і ESP01 можуть одночасно бути підключеними і одночасно працювати в цій схемі, не заважаючи одне одному. Наступний пункт. Зазначайте, чи є в схемі ESP01. Знову ж таки, на ваш вибір. Без ESP01 це буде просто автоматика, аналогічна по функціям як МПО ТК версії 1.
Або використовуємо з ESP01, що далі дасть можливість підключення до хмарного сервісу. Ще пункт в залежності від того, підключено ESP01 або DS1307. Вибирайте, як вам буде зручно, оновлювати час від ESP01 чи ні. Вибір часового поясу. Якщо ви підключились до хмарного сервісу, то це глобальна мережа, де у кожного може відрізнятися часовий пояс. Щоб було коректно відображене часу, потрібно встановлювати пояс згідно вашого регіону. Далі. Дуже цікавий пункт на любителя. Швидкість обміну для модуля ESP01. Можна обрати самому швидкість від 9600 до 230-400. Але такі тонкощі зі швидкістю дійсно на любителя. Адже при налаштуванні схеми пробуйте та вирішуйте, яка швидкість вам більше підходить. Наприклад, для симуляції Proteus потрібна невелика швидкість, наприклад, 9600. А в реальності в залізі краще використовувати швидкість вище. Я сам поки не знаю, чи дотягне мікроконтролер до 230-400. На мій погляд, для практичного застосування, чим швидше обмін, тим краще. Як мінімум, для хмарного сервісу ставте 38400. Watchdog. Потрібен чи ні? І чи влаштовує ваш його робота чи ні? Це також ваш вибір. Це тут профіль Wi-Fi. Використовувати профіль Wi-Fi номер 1 або номер 2 – знову ж таки ваш вибір. Сенс у тому, щоб один раз при налаштуванні, при введенні даних, ввести ці паролі та ідентифікатори, а потім, не вникаючи в подробиці введення даних, просто вибирати той чи інший номер користувача. Один чи два. Ім'я мережі Wi-Fi, пароль мережі Wi-Fi. Далі екран, де всі дані, що відносяться до хмарного сервісу. IP-домену, порт, канал читання, канал запису у хмарний сервіс. Ще один пункт – інформацію про версію цього проєкту. І також пункт – інформація про версію вашого ESP01. При правильній роботі вашої схеми тут вже буде записана версія AT-команд і яка SDK-збірка. На сьогодні найновіше оновлення AT-команд – це 1.7.6 і SDK-збірка 3.0.6. Команду на оновлення можна посилати з мобільного додатку. У розповіді про мобільний додаток я ще зроблю згадку про цю команду оновлення. Там головне, щоб інтернет працював стабільно, коли проводиться оновлення. Але ці оновлення, знову ж таки, все на аматора. Тепер трохи про мобільний додаток. На екрані мобільного телефону ось так виглядає цей значок додатку MROTK2. Натискаємо на цю іконку, запускаємо додаток, проходить трохи часу, дані зчитуються з хмари, на екрані з'являється вся інформація про стан параметрів і стан роботи котла. Для симуляції Proteus натискаю кнопку «Пуск». І далі будемо розглядати приклад при симуляції працюючого стану котла. У верхньому рядку також бачимо поточний час, інформацію про оновлення, номер оновлення і час, коли було останнє актуальне оновлення. На зеленому фоні повністю продубльована вся інформація з графічного дисплея ST7920. Тому звикати до нового інтерфейсу користувачу довго не доведеться.
Звісно, тут все виглядає більш інформативно і красиво. Тому що одна справа – чорно-білий монохромний дисплей, інша справа – повноцінний кольоровий дисплей. Єдине, що трохи по-іншому розташовані кнопки налаштувань. Кнопки налаштувань. Кнопка 1. Перегляд статистики з напрацюванням. Тут можна побачити 10 останніх записів напрацювань котла. Номер осередку, дату початку роботи, найнижча зовнішня температура за час роботи і саме час напрацювання однієї безперервної праці котла до 10 тисяч годин. Кнопка 2 і кнопка 3 дублюють роботу кнопок «Пуск-стоп» та «Пауза». Чесно кажучи, не знаю, кому як на мене практичний сенс цих кнопок не дуже великий, оскільки у моєму варіанті, наприклад, завантаження палива хтось повинен робити фізично. До завантаженого котла з паливом кнопка «Пуск» можна натиснути один раз, а потім великого сенсу немає її тиснути. Далі все автоматично працює, тільки підкидає дрова у топку. Але це лірика. Пристрій глобальний, можливо, інші користувачі придумають, як це використовувати. Кнопка 4. Налаштування термостатів. Утримуємо не менше, ніж 2 секунди. Заходимо у це меню. Корисні тут параметри. При працюючому котлі можна відкоригувати параметри температури. У цьому меню можна змінювати температуру теплоносія, температуру приміщення, температуру порогу включення циркуляційного насосу і порог температури виходу димових газів. Кімната, температура та теплоносій будуть цілком популярні пункти. Кнопка 5. Це команди для ESP01. Чесно кажучи, тут все знову ж таки на аматора-винахідника. Все потрібно буде перевіряти, як це працює на вашій схемі. Перший раз точно перевіряйте, поки ви поруч з котлом. Після того, як переконаєтесь, що все працює добре, тоді вже можете ці команди використовувати дистанційно. Електроніка справа така, що при тривалих роботах так чи інакше доводиться щось перезавантажувати. Але це не точно. Перша команда перезавантажує програмно сам модуль ESP01. Друга команда. Перезавантаження мікроконтролера за допомогою Watchdog. Третя команда. Запит SDK-версії. Знову ж таки, практичний сенс не дуже великий цієї команди. Потім. Оновлення AT-команд SDK-версії. Це варіант оновлення ESP01, про який я згадував раніше. Четвертий пункт. Статистика. Пунктів 2, 3, 4. Тут ви також побачите кількість спрацювань Watchdog, яка версія ESP01 і чи вдалося вам оновити цю саму ESP01. Повторюся, все тут в цьому меню дуже на любителя. Кнопка 6. Загальні налаштування. Тут для хмарного сервісу. Робити запис ідентифікатора на канал читання і канал запису. Часовий пояс можна коригувати тут, аналогічно тому, як і в меню мікроконтролера на графічному дисплеї. Пункт «Надіслати в месенджер». Там буде кодовий рядок для обміну інформацією з CMRO.tk. Практично цей кодовий рядок навряд буде кому цікавим. Ще один пункт. Налаштування відображення додатку. Тут ми налаштовуємо
таймер тривалості, відображені додатку на екрані цього телефону. Також пункт, чи буде цей додаток відображатися весь час, на який задано, ігноруючи налаштування вимкнення екрану на телефоні. І, можливо, для когось буде актуально, можна встановити галочку «Яскравість». Тоді при роботі цього додатку екран телефону буде і яскравим. Пункт «Стиль до вікон». Це можливість обрати так звану тему вигляду вікон налаштувань у мобільного додатка. Ось такий невеликий огляд властивостей програми MRO TK2 про взаємодію схеми мікроконтролера з мобільним додатком на Android. Дякую за увагу!